Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює». З вами я, Галина Щерба. Літо – гаряча пора для тих, хто обирає свій життєвий шлях. І ось інформація від нашого гостя, можливо, саме зараз стане комусь у пригоді. А в гостях у нашій студії директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик. Доброго вам дня, вітаю вас. Добрий день. Отже, давайте допоможемо нашим глядачам визначитися із своїм життєвим шляхом, можливо, юним глядачам, а також їх батькам. І можете декілька слів розказати про навчальний заклад, який зараз представляєте в нашому ефірі, його історію і творчий шлях. Так, добре. Дійсно, я представляю Миколаївський коледж культури і мистецтв. Це навчальний заклад першого рівня акредитації, який на сьогодні надає вищу освіту. Відповідно до ліцензії випускаємо молодших спеціалістів. Це неповна вища освіта. Коледж культури і мистецтв – це, скажімо так, для Миколаєва один із таких зовсім немолодих навчальних закладів, тому що ми були засновано як технікум з підготовки культурно-освітніх працівників у 1954 році. Тобто більше вже півстоліття ми є на ринку надання освітніх послуг, саме надаємо культурно-мистецьку освіту. Тобто маєте не тільки історію, а вже й свої традиції. Дійсно, є традиції, є колективи, які є викладачі, які це, скажімо так, корифеї не лише Миколаївщини, а й української національної культури, традиційної культури. Наприклад, от Анатолій Ілліч Затурян – це людина, яка вперше в Україні відкрила циклову комісію народно-хорового співу. Вперше серед всіх коледжів, училищ культури. Потім після нього вже почали відкриватися цей напрям всіх інших училищах культури України. Сьогодні Анатолій Ілліч Затурян – викладач, він керує народним хором. До речі, перший народний хоровий колектив, який був заснований у нас на Миколаївщині ще за радянських часів. Це от Затурян Анатолій Ілліч. Ну, а в цілому, звісно, що багато спеціальностей. Ми розвиваємось, відкриваємо нові спеціальності. Ми завжди на всіх заходах, ми завжди пропонуємо для мешканців міста Миколаєва, Миколаївської області цікаві культурно-мистецькі проекти, концерти, акції, там багато-багато дуже цікавого. Про це ми поговоримо трошки згодом, а зараз давайте з'ясуємо, що сьогодні новенького і вже традиційного пропонує коледж культури і мистецтв вступникам. Да, сьогодні ми здійснюємо підготовку за наступними напрямами. Це музичне мистецтво, яке поділяється на народно-хоровий та сольний спів, академічно-хоровий спів і народне інструментальне мистецтво. Тобто це керівники аматорських хорових колективів і керівник аматорського народно-інструментального колективу. Сценічне мистецтво, видовищно театралізовані заходи, тобто організатор театралізованих масових заходів, організатор культурно-дозвільової діяльності, керівник аматорського театрального колективу. Хореографія за двома напрямками – сучасна хореографія і народна хореографія. І цікаво, що випускник отримує три кваліфікації. Три кваліфікації – це керівник аматорського хореографічного колективу, артист ансамблю хореографічного і викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, тобто школа мистецтв. Декоративно-прикладне мистецтво в рамках спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Тобто також ми надаємо три кваліфікації – це художник-виконавець, це керівник гуртка студії декоративно-прикладного мистецтва і викладач спеціалізованих початкових мистецьких навчальних закладів. І є інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Це ми готуємо фахівців бібліотечної справи і діловодів, організаторів діловодства. От такі напрями, які сьогодні є у нас в коледжі. Які з цих напрямів найновіші, не зовсім звичні для вас? І яким чином вдається їх успішно, наскільки успішно вдається їх втілити в життя? Ну, саме новий – це сучасна хореографія. Вона, знаєте, така користується на сьогодні попитом, тому що ну, сьогодні так модно займатися сучасними танцями. Хоча, хочу сказати, на народну хореографію конкурс також великий. В нас, знаєте, масово всі хочуть танцювати чомусь зараз. Ну, така нова спеціалізація. Є плани, є ідеї, але дуже хотілося б, наприклад, щоб в коледжі ми готували фахівців туристичного напряму. Ми знаємо акція «Миколаївщина туристична», да, тому у нас є курортна зона, і ми б готували б, наприклад, там аніматори, анімаційна справа саме в туризмі. Ну, ми працюємо над тим, щоб це ліцензувати. Зараз є такі нюанси з Міністерством освіти, але в подальшому, я думаю, буде ця спеціальність обов'язково.
Щоб розвиватися, потрібен впевнений колектив у своїх силах. Хто допомагає, хто працює зі студентами? Розкажіть про викладачів, які... Так, у нас викладачі дуже-дуже сильні, дуже талановиті. У нас є і заслужені працівники культури України, заслужені артисти України, заслужені працівники освіти України, кандидати наук, кандидати педагогічних наук, кандидати мистецтвознавства, кандидат культурології, відмінники освіти України, є лауреати премії Кабінету міністрів. Тобто дуже багато. Всі найкращі фахівці, які... там свій час працювали десь там, наприклад, там в мистецьких закладах, то ми намагаємося їх забрати, щоб вони продовжували, скажімо так, вже навчати майбутню культурну еліту. Які перспективи у ваших студентів? Я хочу сказати, перспектив дуже багато. Розумієте, мистецька сфера, вона була, є і буде. І якщо казати там також і економістам, і юристам, і бухгалтерам, да, можна не знайти роботу, якщо ти плохий фахівець, да, і можна знайти роботу, і тебе будуть запрошувати, якщо ти гарний фахівець. Наші випускники на сьогодні працюють у всіх наших театрах трьох. Український академічний, російський академічний театр, ляльковий театр. Наші випускники працюють сьогодні у всіх закладах культури і мистецтва. Це і Палац культури молодіжний, і обласний палац культури, і всі ці, які є в нас в районі палац культури, сільські клуби. Наші випускники сьогодні працюють дуже багато аніматорами в дитячих лагерях, в курортній зоні, в івентагентствах. Все це наші випускники. Ви знаєте, от як прийду на будь-який захід. Здравствуйте. Наші випускники. Нещодавно, да, це випускники не останніх років, але це наші випускники відзначили бенефіс Людмила Баранова і Ірина Бубенка, заслужені артистки України в Українському театрі, наші випускники. Тому дуже багато. Сьогодні заочно ми видавали диплом, а він вже артист Українського театру, артист балету. Наші випускники. Тому перспектив дуже багато. Більш того, сьогодні є запрошення на роботу. І я хочу сказати, нормально заробітна платня. Доволі таки нормально. Тобто ви спокійні за своїх студентів, за своїх випускників? Абсолютно. Справа в тому, що відсотків 40 продовжують навчання далі в вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації, де вони поступають дуже просто. Який же набір цьогоріч? Скільки студентів, абітурієнтів ви приймаєте до себе на навчання? Да, у нас завжди невелика кількість, тому що ну, не можна одночасно готувати фахівця великими групами. Всього це 81 бюджетне місце. Є ще контрактні місця, там десь приблизно 20 контрактних місця. Ну, там взагалом ми набираємо 100-110 чоловік на навчання. І це є великий плюс, я ще раз кажу, тому що в нас дуже багато індивідуальних занять. Коли, наприклад, на одного студента можуть працювати 2-3 викладача. Ось так от. Тобто один студент і 3 викладача? 3 викладача з ним працюють. Щоб... Якщо в аудиторії там буває в університетах 200 осіб, та, і один викладач, у нас навпаки. Якого ж результату ви чекаєте від студентів? Щоб він став митцем. Щоб він став керівником, щоб він став артистом, щоб він популяризував нашу культуру. Такий має бути результат. Для цього, крім навчання, потрібна ще й практика. І я знаю, що у вашому навчальному закладі проводиться чимало творчих проєктів, акцій за участю студентів і викладачів. Я думаю, що зараз у цій програмі буде варто і про них розказати також. Так, дуже багато. В нас є протягом навчання є професійна практика, є навчальна практика, є сценічна практика, є педагогічна практика, є практика керівництва фольклорним колективом, аматорським колективом. І, звісно, що знаєте, фундаментом освітнього процесу якраз є те, що ну, ми не займаємося лише в аудиторіях. Дуже багато є творчих проєктів, в яких ми виступаємо або співорганізаторами, або організаторами. Наприклад, жодне державне свято, яке відбувається у нас в місті, не проходитиме без викладачів або студентських колективів, творчих колективів нашого коледжу. Навіть ми виступаємо в якості режисерів багатьох заходів. Були цікаві наші проєкти, наприклад, ми проводили весь рік таку акцію в коледжі, а тут народжується культура. Тобто всі концерти, які ми проводили, вони були під гаслом, що саме в нашому навчальному закладі
є, от, знаєте, таке ядро зародження культури нашої області. Потім проводилась акція «Цілий рік з Україною в серці», де кожен концерт, який ми проводив, організовували. Основою цієї концерту якраз була це наша тематика «Українська національна культура». І фіналом цієї акції це був звітний концерт в обласному палаці в нашому культури. Да? І ми проводили величезний концерт «З Україною в серці». Нещодавно пройшов дуже гарний концерт, він має, знаєте, буває раз на 2-3 роки, це наш хор імені Фоміних. Ми проводили концерт «Хол Юність». Більш того, на цей концерт прийшли, була цікава подія, всі директора всіх коледжів культури України і представники Міністерства освіти і Міністерства культури. Всі були просто в восторгі, в захваті, да, від цього концерту. Дуже багато. Ми багато беремо участь і в фольклорних традиційних святах, і знов-таки виступаємо організаторами цих заходів. Як студенти ставляться саме до такого практичного виявлення своїх знань? Їм дуже подобається. Справа в тому, що це набагато краще, аніж сидіти в аудиторії. Тому вони з захопленням. Якщо треба виїхати там в райони, ми виїжджаємо, да? Для них це взагалі там саме найкраще. Хоча це дорога їхати, для них це дуже подобається їм. Ну, для того, щоб навчальний процес складався успішно, повинно бути таке подвійне задоволення від цього процесу. І до ваших абітурієнтів у вас також цілий ряд певних вимог, яким студенти майбутні повинні відповідати. Що ви ставите як за основні вимоги? Так, так, дійсно. Ну, по-перше, треба прийти з 1 липня по 14 липня і здати документи. Це саме головне. І якщо абітурієнт талановитий, якщо вміє там співати або є бажання навчатися, вчитися, да, є бажання. Творчі вимоги. Про документи ми згодом поговоримо. Зараз скажу, наприклад, якщо хореографія, да, то це обов'язково треба продемонструвати хореографічний етюд. Повинна людина до цього чомусь навчатися, так, десь в якомусь, так, гуртку, так, знаєте, в якійсь студії? Так, да, саме ідеальний варіант, коли вона займається або в колективі, або там, в музичній школі, або в художній школі. Чому? Тому що ми не беремо ж просто так, знаєте, вже більш-менш підготовлених беремо. Тому що ми маємо вже дорозвивати, а не починати з нуля. З нуля починають в музичних школах, в гуртках художньої самодіяльності. Тому, хоча буває таке, що природа дала, та природа дала, вони прийшли, заспівали ідеальний там слух, там ідеальна фактура і ще щось. Ми беремо, звісно, за 4 роки стають артистами. Тобто, скільки років повинно бути вже стажу у людини? Я хочу сказати, що 5-6 років, 10 років бувають займаються в гуртках якихось. А буває таке, от приходять, да, там півроку займаємось, але природа, я знов таки кажу, надала здібності і все. Ось так. Після навчання, чи даєте ви можливість працевлаштувати? Даєте якесь направлення на роботу? Ми направлення не даємо. Чому? Тому що сьогодні по закону позбавили цією, скажімо так, норми. Але ми пропонуємо. До нас обов'язково буває клопотання, там запрошення є, або там найталановитіші, хто пропонуємо і в театр, і ну, в ті заклади, які я вам тільки що, ну, щойно перерахував. Чи складно до вас вступити? Який конкурс? По-різному. Дуже великий конкурс завжди на хореографію, на декоративно-прикладне мистецтво, там 4-5 осіб на одне місце, на одне місто, місце. А так, в цілому, якщо брати по коледжу, то десь приблизно там 2-3 абітурієнта на одне місце. А якими якостями повинні, які якості повинні мати ваші студенти? Чи можете ви розказати про ідеального студента? Він має бути впевненим, так. Він має бути талановитим, він має бути комунікабельним, він має бажання навчатися, він має бажання, повинен мати бажання дарувати людям мистецтво. Ось так. Якщо, знаєте, приходять там і десь там, ну, соромляться, ну, не може бути такого. Треба прийшов. Я завжди кажу на першій консультації, кожен з вас має сказати, я найкращий. Все, я вже там артист, я вже поступив, я вже працюю. Ось це саме головне. Впевненість у собі? Так, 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 так. Впевненість у собі і в своїх здібностях. І спеціалізовані знання, уміння, навички. Так, так, так. Відповідно до тієї спеціалізації, яку він обрав. Розкажіть ще про термін навчання і термін вступної кампанії.
Всі у нас на сьогоднішній день ми беремо на базі 9 класів і навчаються вони 3 роки 10 місяців, ну, скажімо так, 4 роки. Окрім спеціальності бібліотечна справа і діловодство, вони навчаються 2 роки і 10 місяців, тобто 3 роки. Так, за ці якраз це той термін, коли можна допомогти, щоб людина стала митцем. Прийом документів я вже казав, з 1 по 14 липня ми беремо на базі 9 класів, і з 12 липня по 29 липня, там, або по 1 вересня, серпня, це добір і заочне навчання на основі повної загальної середньої освіти і сертифікатів ЗНО. Тобто вже потрібно бігти. Вже бігти. Вже у нас, да, в нас вже на хореографію вже є конкурс. Уже Хоча конкурс. таки 3 дні, як приймаємо документи. Які іспити чекають на абітурієнтів? Саме основний іспит для всіх творчих спеціальностей, перший, це творчий конкурс. Саме якраз найтакий, знаєте, вирішальний, чому? Тому що тут ми дивимося, чи має право людина навчатися в нашому закладі, чи не має права навчатися в нашому закладі. Тобто І показує свій свої, та, талант. свої здібності показує себе. Другий, це українська мова. Ми в якості беремо в формі тестування, вони пишуть тести. Для бібліотекарів і діловодів там українська мова і історія України. У них немає творчого конкурсу. Ви берете тільки з Миколаєва чи з області? Також і З можна області. З з області. Ми області. обласний заклад. Ми Обласний обласний заклад. заклад, Тобто тому є ми гуртожиток. запрошуємо. Да, є гуртожиток, п'ятиповерховий гуртожиток. Зараз готуються документи на його капітальний ремонт, тому всі забезпечуються житлом. В яких умовах живуть студенти? Ну, стандартні традиційні умови, кімната на 3 особи, є всі санітарні норми, ну, то стандартні там такі нормальні, де може кожен абітурієнт має можливість зробити ремонт в своїй комнаті на всі 4 роки, він буде там жити, як в себе вдома. Якщо студент добре вчиться, показує свій талант, чи може він десь застосовувати свої знання, набуті у вас, уміння, навички під час навчання де-інде, не тільки в рамках Так, закладу? в нас вже дехто з другого, з третього курсу працюють, дуже багато працюють студентів. Якраз сьогодні є такі дуже багато концертних агенцій, да, або там і називається івент-агентства, називаються. І вони працюють там в якості аніматорів, організовують заходи, проводять ігрові програми. Дуже багато таких студентів. Буває таке, що вже з третього курсу беруть вільне відвідування для того, щоб працювати і заробляти гроші. Я думаю, слід сказати, які документи потрібно мати для вступу до коледжу культури і Так, мистецтв. стандартний набір документів – це паспорт або свідоцтво про народження. В цьому році ще можна поступати на основі свідоцтва про народження. Це 6 фотокарток 3D4, це обов'язково свідоцтво про закінчення 9 класів і все. Далі пишуть заяву і все. Якщо це хлопець, ще має бути документ з воєнкомату, що він приписний документ, все. Більше нічого не потрібно. Я думаю, що варто нагадати ще інформацію, повторити, з якими спеціальностями і факультетами здійснюється набір до коледжу культури і Да, так, мистецтв. це музичне мистецтво, 3 спеціалізації: народно-інструментальне мистецтво, академічний хоровий та сольний спів і народно-хоровий та сольний спів. Це сценічне мистецтво, видовищно-театралізовані заходи, організатор театралізованих масових заходів, це інформаційна, бібліотечна та архівна справа, бібліотечна справа і діловодство, і обртворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, тобто спеціалізація декоративно-прикладне мистецтво. А і хореографія, сучасна хореографія і народна хореографія. Скажіть, будь ласка, от зараз вже завершився навчальний рік. Так. А який середній успіх ваших студентів? Успішність? Ви маєте на увазі бали і Бали. успіх? Ну, спочатку бали. Ні, ну нормальний. Десь Нормально? там, я скажу так, якщо брати по коледжу, ну, 8, ну, у нас 12-бальна система, 7-8, тобто нормально. У нас буває таке, що дуже талановиті, але не полюбляють там математику, фізику, але перекривають вони своїми творчими дисциплінами, де отримують високі бали. Які предмети вивчають студенти під час перебування у Ну, перші вузі? 2 роки у них є ще школьна програма, шкільна програма. Потім далі йде суто такі вже спеціалізовані, це і диригування, сольний спів, вокал, музичний інструмент, там, хореографія, композиція побудови танцю, акторська майстерність, сценарна майстерність, сценічний рух, організація методика культурно-дозвільової діяльності. Тобто це ті якраз дисципліни, які вони практичні.
якраз вони і відбувається процес стануть навчання. проводити в житті. Да, і процес навчання відбувається не в аудиторіях, а, наприклад, в організації методики культурно-дозвільової діяльності. Да? Організація ігрових програм, концертних програм або режисура масових заходів, організація фестивалів, конкурсів або композиція побудови танцю. Номери танців, які якраз ми і популяризуємо під час концертної діяльності. Дуже часто старше покоління жаліється на молодих, так не хочуть навчатися, зовсім інші, вони не такі, як ми. Що ви можете сказати про своїх студентів? Чи прагнуть вони до навчання? Чи мають бажання осягнути щось нове? Чи горять вони ось цією творчістю, яку ви їм, власне, пропонуєте? Ну, скажімо так, здебільшого горять, їм подобається. Подобається і, знаєте, є такі, коли ми когось наберемо на концерти, вони ображаються. Я кажу, там на наступного разу, ми ж теж не можемо одразу всіх. Вони ображаються, починають там, що ми там погані. Я кажу, ні, всі ви найкращі. Я хочу сказати, що гарна молодь, талановита молодь. Є різні, звісно, що, але гарні, в нас дуже гарні. Я думаю, що чимало зараз людей вас слухають і хотіли б якомога більше інформації отримати і про умови в навчальному закладі, і про умови перебування, і про умови навчання. Як у вас організований процес навчання? Дивіться, в нас взагалі-то йде аудиторне навчання. Да? Тобто є пари, є там перерва, є тобто, там навчальні лабораторії, да, звісно, як традиційно. Але, знов-таки, буваємо таке, що ми порушуємо ці розклад, там, графік через те, що, наприклад, там, знов-таки, треба зробити якийсь захід або треба зробити якийсь номер. От, наприклад, починаєте да, готуватися. Да, починаємо готуватися. От, наприклад, там, да, наш ансамбль народного танцю створює там нову постановку, і вони забажали, щоб це було не по фонограму, а під супровід ансамблю народних інструментів. Дійсно, класно. Ансамбль вже є. Є, так. Да. І тоді ми там починаємо можливості? Десь порушувати графік, розклад. Але якщо виходять на сцену, от ми були на конкурсі хореографічних колективів імені Павла Вірського, був сам Вантух. Дуже гарні відгуки від нього стосовно цих всіх постановок і особливо цього номеру, який був під супровід ансамблю народних інструментів. В нас є комп'ютерні класи, от якщо так брати, да, є і спортивна зала, є їдальня, є бібліотека, є спеціалізовані навчальні лабораторії, наприклад, знов-таки там кабінет організації методики культурно-дозвільової діяльності. В нас є кабінет народознавства. Це такий величезний етнографічний музей, який має звання народного і має там більш 500 оригінальних експонатів. Є там лабораторія організації масових заходів, є актова зала, є два навчальних корпуси, тобто є всі умови. Стипендія, ми державний заклад, студенти отримують стипендію відповідно це до важливо. Всіх правил, да, там 45%, які прописано в законі, студентів отримують стипендію. Стипендія там щось біля 800 гривень, нормальна стипендія для студентів. Перший курс, до речі, нові правила. Раніше перший курс всі отримували стипендію, зараз лише 45% найкращі, які будуть відповідно до рейтингового списку, також будуть отримувати стипендію. Тому ми співпрацюємо зі всіма нашими закладами. У нас проходять заняття на базі обласного палацу культури. У нас проходять заняття на базі обласного будинку художньої творчості. Зараз будуть проходити заняття на базі наших бібліотек. Тобто це як навчально-творчі лабораторії, як майстерні, де студенти будуть якраз в процесі творчому. Так набагато краще. Дякую. Буде. Ну і наостанок ваші поради абітурієнтам та їх батькам. Якщо ви бажаєте присвятити своє життя служінню культурі і мистецтву, то вам тільки в Миколаївський коледж культури і мистецтва бути впевненим, бути найкращим, бути талановитим, а ми допоможемо, щоб ви стали артистом або митцем. І вам гарних студентів, дуже творчих, дуже натхнених і дуже талановитих. Набирайтеся натхнення і впевненості у своїх силах і навчайтеся. А ми завершуємо нашу програму. На все добре, до зустрічі в ефірі.